Білгород-Дністровська фортеця – сама по собі вже готова декорація для подібних змагань. І що найголовніше, вона справжня, що додає реалізму лицарським поєдинкам. Неначе бій проходить у середньовіччі. А настрій бійців підкріплював враження – билися не на життя, а на смерть. Розбіжали одразу, не пішли в якусь атаку локальну, ми бачимо, що у бійця із команди АУЄ. Учасники фестивалю «Каста Монкастро» – від маленьких лучників та арбалетників, які лише пробують себе у новій справі, до закоренілих брутальних чолов'ях з сильним поставленим ударом меча. Воюємо і отримуємо від цього удовольствия. Погода сьогодні хороша, минулі вихідні було дуже жарко, сьогодні вечірок. Дійсно, добре і позитивно воюється. Цього року приєдналися до фестивалю і тематичні середньовічні танцюристи. Танці, звісно, на любителя. Вони абсолютно далекі від сучасних. Там немає практично ніяких рухів. Це шаг вліво, шаг вправо, підпригнули. Кожен мав змогу почувати себе частиною великої середньовічної родини, навіть не вміючи битися на мечах або стріляти з арбалета. На фестивалі «Каста Монкастро» завжди знайдеться той, хто навчить ремеслу або мистецтву тих часів. Точно, Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».